Російські медіа виправдовують викрадення дітей в Україні. Такі висновки моніторингу, проведеного Нацрадою з питань телебачення і радіомовлення. Аналіз охопив 20 медіа, зокрема російські державні телеканали. І 15 з них поширювали інформацію, яка виправдовує неправомірну дію Росії у контексті депортації українських дітей. 11 розповсюджували контент, який дискредитує Україну у контексті захисту українських дітей від наслідків війни та депортації. Ще 10 медіа вдавалися до дискредитації України і західних країн і виправдання дій Росії. Саме про це і поговоримо далі з Ольгою Герасим'юк, головою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пані Ольга, майже 20 тисяч дітей вивезла Росія з України на свою територію. Це от супроводжувала ціла пропагандистська така кампанія, всі ці моменти. Чим пояснювали окупанти викрадення наших дітей? От що виявив моніторинг російських медіаресурсів? Ми провели цю роботу для того, щоб подати ці матеріали в правоохоронні органи, які будуть потім подавати ці свідчення до тих судів, які потім будуть, я впевнена, засуджувати всіх злочинців, терористів після того, як ми відсвяткуємо нашу перемогу і будемо на цьому суді працювати. Ми їх підготували також для численних міжнародних організацій і розсилаємо усім країнам Європи, також на всі західні адреси. Тому що, колего, тому що це свідчить не лише про те, що вони виправдовують ці злочини, вони їх програмують, вони беруть активну участь безпосередньо у цих діях, які фактично є тою кампанією по створенню, по запровадженню геноцидних усіх дій. Тому що їхню роботу медіа, от ви назвали всі ці цифри, які ми представляємо в цьому моніторингу, їх можна назвати співпрацею, не просто поглибленням злочину цього, а співучастю у цьому. Саме заради цього ми і поширюємо ці матеріали, і зараз працюємо над тим, щоб вони були залучені до матеріалів справи. Тому що вони, медіа, як правило, хоча я не назвала би російські ці пропагандистські канали медіями, це реально пропагандистські ресурси, які готують геноцид, які його не просто виправдовують, а намагаються дати йому трактування, яке би забезпечило внутрішнє сприйняття в росіян, у самих росіян, внутрішнє сприйняття цих дій як чогось такого, яке вони би прийняли як позитивну дію. До речі, бачила багато опитувань на вулицях Росії, і вони, це справді діє. Росіяни кажуть, що справді Росія рятує українських дітей від нацистів українських, а також, вживаючи навіть риторику їхньої Захарової, котра просто, я може навіть зацитую, що вона сказала, що наша страна пресекла канал поставки дітей вот этим самим западним ліберальним елітам, дітей, не захищених ніяким правом до того, як за них вступилась Росія. І ці діти могли стати жертвою, так сказати, представителі чорної трансплантології. Це діє на емоції, це не факти, а це страшні лякалки, які справді переконують внутрішню аудиторію про те, що дітей ми, зауважте, це називається поставками, тобто як товаром, так? Вона це так називає, що, мовляв, на Захід ми дітей відправляємо для того, щоб органи у них вирізали і продавали. Це працює на внутрішню аудиторію. Так само вони намагаються пояснити західній аудиторії через усі свої численні ресурси, що це справді порятунок, а не викрадення, і ніяка не примусова депортація. Тому ми вважаємо, що те, що роблять ці пропагандисти, це є співучастю у злочині геноциду.
І на це ми спрямовуємо зараз свої зусилля, щоб нас почув світ. Я завтра від'їжджаю до Страсбурга, де буду виступати в Раді Європи і перед своїми колегами, всіма членами країн, членами Ради Європи. І буду також про це говорити. Ми повинні пояснювати світу і показувати їм оці свідчення, колего. Ось що я хотіла вам відповісти на це. А якщо от порівняти внутрішню і зовнішню пропаганду, вона по-різному будується? Чи одні і ті ж самі методи? Знаєте, пропаганда взагалі, вона має одну базу. Вони, ясно, що все з голови, з ніг на голову ставиться, але воно намагається впливати на емоції. Людина факти почне перегоряти пізніше. Спочатку їй розкажи, що ми дітей продаємо на органи, і тоді і простий споживач на тому ж самому заході. До речі, я також нещодавно зустрічала деяких людей у відрядженні за кордон в Європі, які мене перепитували, чи правда, що доводиться рятувати, вивозити. Я кажу, де ви це чули? Читали в телеграм-каналах, читали в різних засобах, куди заборонені санкціями, зокрема Європейського Союзу, ці пропагандистські канали. А ми, до речі, 20 російських так званих медіа проаналізували. І всі ті, хто заборонений, вони тепер переходять на інші платформи. І вони проникають скрізь. Простий обиватель може це також сприймати. Хоча позитив є ось у чому. Коли я почала пояснювати багатьом там навколо про те, що про нас говорять, яким ми є, мене десь на посередині цієї розмови зупинили, сказали, не пояснюйте, ми дуже добре бачимо, хто ви є. Ми дуже добре розуміємо, що ви захищаєте нас. І подякували нам за те, за ці всі наші, сказати б, зусилля, за нашу боротьбу. А які от механізми має Україна, аби не допустити дезінформацію, в першу чергу, своїх громадян і зупинити цей геноцид? Тільки, будь ласка, коротко. Ми, по-перше, блокуємо всі ворожі ресурси. Новий закон про медіа дає нам в руки дуже багато механізмів. А так само ми проводимо роботу з європейськими структурами, з відповідними уповноваженими структурами на Заході, для того, щоб надати їм усі ці факти, усі ці свідчення. Таким чином ми впливаємо на поширення їхньої брехні. Вони їх поширюють на найвищих рівнях. Можу сказати, що це і Марія Львова-Білова, і Небензя в ООН, всі, мабуть, чули, і пані Захарова, яку я щойно згадала, і Москалькова, уповноважена з прав людини в Росії. І уповноважена, пані Ольго, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Ще дуже багато питань, які хотілося б з вами обговорити, але зробимо це вже наступного разу. Дуже вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую вам. Це була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.